Рассказывай про шибы. Як добре чистиш. Як то все хочеш? Пойду панінку скрізь. На пластиречки крує. Бурка до мізерії, мергаємку. Сашку пічтати. Жім'ячки на чіпці. Ой, який добрий нож. Іле такий нож. 15 злотих, пані. Прошу дати. То. До телевізії? То до телевізії? Так. Своє телевізії. Покажу вдома, покажу. Thank you.